Російські війська вчергове обстріляли місто Очаків. Загиблих немає. У гаражах та з пробитими дахами. Як живуть люди на Миколаївщині? Чиї будинки пошкодили російські обстріли? Перший концерт із запрошеним гостем від початку повномасштабного вторгнення. У Миколаєві виступив Лаут. Збройні сили Російської Федерації вранці 23 квітня вчергове обстріляли місто Очаків. За попередньою інформацією, загиблих немає. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Обстріл Очакова відбувся о 2:22. Російська армія била по місту з артилерії. За інформацією районних військових адміністрацій у Миколаєві, Первомайському, Вознесенському та Баштанському районах, протягом 23 квітня та вранці 24 квітня обстрілів не зафіксовано. Ви бачите, це ми в кухні і в хаті понаходили осколки. Анастасія згадує, як 9 травня 2022 року було кілька прильотів на територію її домогосподарства, внаслідок чого зруйновані будинок, літня кухня і хлів. Після цього жінка з чоловіком і дітьми виїхали до Хмельницького. Ми виїхали 10 травня і вернулися ми назад сюди в село в декабрі місяці, 19 декабря, що ми вже вернулися. Временно жили в свекрухі, ну так як і этот, що потеплішало, і ми вернулися сюди в гаражі. Нас оборудували гараж і проживаємо поки з дітьми тут. Каже, хоча й облаштували необхідними меблями гараж та частково звикли до нових умов, прагнуть відбудувати оселю. В Новоселівці станом на квітень 2023 року проживає 205 людей. До початку повномасштабної війни їх було орієнтовно 600. Зафіксовано пошкодження в приблизно 90 домогосподарств. Із них майже зруйновані це 20 домогосподарств. Люди, не дивлячись на це, займаються відновленням. Їм 2 неділі тому був доставлений шифер. Постраждав і будинок Галини. Жінка показує, який вигляд він мав одразу після обстрілів. Законсервувати його допомогли волонтери Добробату. Але, каже, найбільше горе – загибель сина в червні 2022-го через влучання російського снаряду. 4 людей тут загинуло. Невістка в цей момент пішла в хату варила борщ. І так вона чудом вона сталася жива. Жінка говорить, хоче перепоховати сина в Новоселівці. Поховали в Погореловці, тому що тут сильно стріляли. Тут не пускали на кладбище, нас і зараз не пускають на кладбище, тому що ще не розмініровано. Постраждала й соціальна інфраструктура, говорить начальник Первомайської селищної військової адміністрації Максим Коровай. З закладу шкільної освіти з села Новоселіка від прямого влучання снаряду ворожого повністю зруйновано і повністю все, що було там, згоріло. Новоселівська філія Первомайської опорної школи, слава Богу, не зазнала прямих влучань, однак від прильотів поруч, від вибухової хвилі були пошкоджені вікна, були пошкоджені двері, був пошкоджений дах. На порядку денному проведення обстеження приміщень та виготовлення проєктно-кошторисної документації, розповідає очільник громади. Що стосується пункту здоров'я села Новоселівка, то він також від прильотів був пошкоджений. Там дуже складне питання, це кадрове, але зараз також ми вирішуємо це питання і знаходимо спеціалістів, медичну сестру, яка б могла б там хоча б тричі на тиждень виїжджати в село Новоселів. Максим Коровай говорить, в селі працює магазин, відновлені електро, газу та водопостачання. Людям надається продовольча та матеріальна гумдопомога. Транспортного сполучення з Миколаєвом немає. Але ведуться перемовини з благодійною організацією 10 квітня щодо можливості запуску внутрішньогромадського транспорту. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина. Захарій – лікар з Аризони. Приїхав у Снігурівку, аби допомогти людям, що постраждали від війни. Каже, коли побачив воєнні кадри з України, вирішив долучитися в якості волонтера до організації Global Care Force. Комунікує з пацієнтами через перекладачку. Я вперше в Україні. Ця місія почалася 10 квітня і закінчиться 26 квітня. І кожного місяця на нову місію приїжджає нова команда. Моя спеціальність – екстрена допомога.
В Сполучених Штатах Америки вона передбачає, що лікар оглядає всіх пацієнтів з різними хворобами. До Захарія на прийом прийшов Іван. Каже, в 74 роки важко підтримувати здоров'я на належному рівні. І серце, і в ухах шумить. Усе болить, і ноги. Служить водителем, проработав на автобусі. Волонтери в Снігурівці вже втретє, говорить директорка глобальних програм організації Роксана Джонс. Приїхати в деокупований населений пункт з волонтерською місією порадили в Миколаєві. Сьогодні тут працює 8 лікарів різних спеціальностей. Минулого разу ми тут прийняли 75 людей. Скільки буде цього разу, не знаю. Кожного разу по-різному. Більше або менше. Ми почали працювати в Україні з вересня 2022 року. Але до цього тричі приїжджали в Україну, щоб дізнатись, які є потреби і все підготувати. Ліки організація закуповує в Україні. Серед медичного персоналу не лише американці, але й українці. Зокрема, Максим. Особливість цієї місії є не тільки в тому, що ми консультативно допомагаємо пацієнтів. Якщо ви можете побачити, ми також всім пацієнтам намагаємося дати лікарські препарати. Тобто ми їх не просто відпускаємо, ми даємо їм призначення. І інколи ми рекомендуємо пройти якісь до обстеження. Тетяна, яка була на прийомі у Максима вперше, каже, порадами фахівця задоволена. У неї пухлина на нозі. Я не можу одіти босоножки, мені тяжко ходити на каблуці там трошечки. Тобто, ну, і воно, ну, ноги крутять, і воно збільшується, це мене лякає. Треба замотати еластичним бинтом, щоб мені легше було. І так само, і зробити аналізи порадив, і зробити операцію порадив. В пріоритеті – надання медичних послуг переселенцям та тим, хто постраждав від війни. Але допомагають усім, хто звернеться, каже координатор Global Care Force в Україні Сергій Дзиба. Ми не маємо їхати туди, де менше хто хоче їхати. Тобто це в села дійсно, де нема лікарів, нема фельдшерів, да? Або у людей нема доступу до медикаментів. Або села, містечка, які були тільки ось-ось де окуповані. Все відбувається в порядку живої черги. Перед тим, як приїхати, координатори організації заздалегідь комунікують з місцевою владою населених пунктів, каже Сергій. Наступним місцем надання медичної допомоги стане Тамарине, що також на Миколаївщині. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина. Артем живе в п'ятиповерхівці на вулиці Даля, 28. Квартира чоловіка пошкоджена внаслідок ракетного обстрілу армії Російської Федерації у вересні 2022 року. Артем розповідає, через протікання даху не може зробити ремонт. К нам приїжджали Добробат, почали робити кришу, щось там не зрослося, підписали договір з підрядчиком. Підрядчик теж не зрослося. І на цей рік, на 23-й, нам тільки одні обіцянки по поводу криші. А дах – це основне. Злякає з 5-го поверху повністю по-перше. Особливо, коли сильний дощ, лівень, то воно тече все аж донизу. Тож розумієш, що не зруйнувала російська ракета, то зруйнує погоду. Тому що штукатурка погана, воно все повимиває і буде просто зруйновано. Заступниця голови ОСББ Наталя Мартинчук говорить, дах почали робити, втім, частково. Воно візуально видно, в нас весь будинок мокрий, просто мокрий. Можна це побачити все візуально, все це видно, кладка, де була порушена, нічого не, скажімо так, не відбудували. Тобто просто поклали шифер, навіть без цих коньків, які між шиферинами поєднують для того, щоб воно не затикало. Тому, скажімо так, на сьогоднішній день ми можемо сказати про те, що в нас, ну, немає в нас даху. Мешканці будинку зверталися до міського голови Олександра Сінкевича, до президента України Володимира Зеленського. Приходять відповіді, одні ті самі. Перекидають на департамент ЖКХ і нам пишуть відповіді всі по шаблону. Що чекайте, проєкт, колись воно буде. Я, наприклад, проживаю на 5-му поверсі. То воно все затікає, протікає. Це зараз просто зруйнуються у нас ті вже, скажімо так, наші приміщення житлові, які вже залишились. Ми не звертаємось до міста, там, да, до області, щоб нам допомогли там комунікації поміняти. У нас це все зроблено нашими коштами. Дах треба, ну там, я ж говорю, коли ми питали, колись біля 1,5 мільйона гривень. Ну, ми навіть якщо будемо скидатися всі, ну, ми не зберемо таку суму. В департаменті житлово-комунального господарства сказали, що станом на квітень укладається відповідний договір, щоб зробити ремонт покрівлі.
Було заказано, відповідно до чинного законодавства, технічний звіт на обстеження цього будинка, по результату якого було складено проєктну документацію. На сьогоднішній день ми отримали вже проєктну документацію, яка пройшла відповідну державну експертизу, і департамент житлово-комунального господарства готує на сьогоднішній день закупівлю. Тобто процедура закупівлі, яка буде включати в себе здійснення капітального ремонту цього будинку, і відповідно це і плити перекриття, і балкони, і відповідно всі пошкодження, які були виявлені додатково. За словами заступника директора департаменту житлово-комунального господарства Артема Сапожника, станом на 24 квітня обирають підрядну організацію, яка приступить до ремонту. Нагадаємо, 11 вересня 2022 року внаслідок ракетного обстрілу частина п'ятиповерхівки зруйнована. Ніна Булах, Євген Мінаков, Юрій Руденко, Суспільні новини, Миколаїв. На перший зірковий концерт у Миколаєві прийшла переселенка з Очакова Ольга. Місто Миколаїв чекало, мабуть, дуже давно спокою, миру, відносного, звичайно, але все-таки. Я так думаю, що місто Миколаїв вже достатньо захищене. Я тут знаходжусь вже, мабуть, 2 місяці. Щиро вражені і мужністю Лауда і його команди. От, і щиро дякуємо за такий чудовий захід, тому що це важливо. Людям важливо не тільки боятися, переживати, волонтерити, чим ми зараз і займаємося. А ще й важливо знімати стрес. А що може бути прекрасніше, ніж концерт? Концерт відвідала і Аліна. Дівчина говорить, радіє, що до міста починають приїжджати зірки із концертами. Страшно не було, було дуже цікаво прийти на перший концерт в Миколаєві, побачити Лауда, який не побоявся приїхати в Миколаїв. Та здивував усіх миколаївців, дуже яркі враження. На відкритій території будинку офіцерів флоту зібралось понад 200 людей для того, аби почути першого зіркового гостя з початку повномасштабної війни, розповідає організатор Володимир Алєксєєв. Це перший зірковий концерт з запрошеними гостям. Бо насправді в Миколаєві концерти ми робимо з вересня вже більше ніж півроку, але місцевими силами, місцевими колективами. А ось такий зірковий – це перший. Наважились не тільки ми, наважився артист, тому що не всі хочуть приїжджати в Миколаїв через те, що це місце, Миколаїв – місто, яке ще вважається багато де небезпечним. Люди дуже просять, дуже хочуть вжити в Миколаєві нормальним життям. Військові хочуть відпочивати, волонтери, бізнесмени. Вони, люди не хочуть їздити в Одесу, щоб відпочити, чи в Київ. Хочеться, щоб щось відбувалося в Миколаєві. Український виконавець Лауд 2 години співав для миколаївців, говорить, вражений енергією людей та міста. Мені здавалося, що насправді нічого зараз останнім часом такого страшного не відбувається, і це дуже круто підтримати людей, які давно не відчували такі класні емоції на концертах, тому що ми поїздили дуже багато по Україні за останні 1.5 року з моменту початку повномасштабного вторгнення. І куди б ми не приїхали, я бачу ці натхненні обличчя. Я бачу, що люди дуже на позитиві, що всі дуже спокійні, як, напевно, і всі українці. Ми дуже звикли це погано, але ми стали сильними. Під час концерту організатори збирали гроші на пікап для Миколаївської 36-ї бригади морської піхоти, говорить Володимир Алєксєєв. На аукціоні виставляли тубуси від снарядів, передані бійцями з Бахмута. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.